Добре, зачекай, будь ласка, дай дитині. Хорошо, зайка. Дельфина.
наша база відпочинку, де ми кожен рік проводимо свій відпуск з внучкою, з дівчатами. База дуже класна, маленька на стінку. Це дощ може бути? Може бути і дощ. Не треба, але ж. Не треба. Хто залишається, то хай буде гарний відпочинок. Наш номер, де ми з внучкою відпочивали, наш ганок. Тут ми снідали, іноді вечеряли, в номері трошки так уже. Наша кімната. Ще речі зібрані вже на нас чекають. Ось і закінчився наш відпочинок до слідуючого року, думаю, можливо.